Друзі, добрий вечір. От їду за ефіром, закінчився прямий ефір ТМА на моєму YouTube-каналі. Я вирішила все-таки звернутися, щоб ця тема, яку ми сьогодні обговорювали, вона не зникла з порядку денного і не затерлася. Тому що ефір з Ланою Зеркалі, з Марією Берлінською, Сергієм Притулою і Романом Костенком закінчився дуже хорошою ідеєю. Ця ідея звучить інженерна ставка. Вона потрібна цій країні, тому що завдяки технологіям і має статися оцей прорив на фронті, який стане таким рятівним колом для України в російсько-українській війні. Я сподіваюся, що цю ідею почують і на потрібних кабінетах, почує бізнес, почують всі, хто від кого може залежати далі просування цієї ідеї. Тому подивіться, будь ласка, цей ефір, коментуйте, підпишіться і зробіть репости. Дуже прошу, репости. Дякую.